Британія пропонує створити військово-морську місію для охорони суден, що проходять Ормузькою протокою. Таку ініціативу висувають на тлі кризи відносин з Іраном, який кілька днів тому затримав британський танкер. У Лондоні вважають, керувати місією має Європа і запевняють, що провели з цього питання конструктивні переговори із низкою країн. Ця місія має доповнити зусилля американців, які оголосили про створення коаліції для захисту комерційних суден у Перській затоці. Нагадаю, через Гормузьку протоку проходить близько третини всієї транспортованої морем нафти у світі.